До Києва прибула місія МВФ. Лондон хоче більшого тиску на Москву. Німеччина поступово забороняє дизелі. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. На сході країни один боєць загинув, трьох поранено протягом минулої доби. Проросійські бойовики важку зброю не застосовують, утім щодня збільшують кількість обстрілів. Напередодні 30 разів противник розстрілював українські позиції. Били вороги здебільшого з гранатометів і кулеметів, атакували на всіх напрямах. На Донеччині найбільше ворожих провокацій в районі Водяного та Гнутового. У Красногорівці поблизу Донецька унаслідок обстрілів з боку бойовиків згорів житловий будинок. На Луганщині найгарячіше зараз на ділянці Золоте, Новотошківське, Кримське. Після кількох днів тиші ворог знову намагається прорватися до Сіверського Дінця. Детальніше про ситуацію у цьому районі Геннадій Вівденко. Ще півмісяця тому тут, в степу під селищем Кримське Луганської області, точився жорсткий бій з окупантами. Ворог намагався прорватися до річки Сіверський Донець у цьому районі. Безуспішно. Після поразки ворог затих на кілька днів. Проте зараз українські бійці знову відмічають його активність. Поступово, день за днем, свідчать наші солдати. Окупанти збільшують тут кількість обстрілів українських позицій. Не дійшло лише до великокаліберної артилерії, як два тижні тому. 120-ми мінометами не стріляють. Ну, СПГ, АГС, РПГ, стрілкова зброя, крупнокаліберні кулемети. Ну, противник постійно веде вогонь по нашим позиціям. З огляду на це бійці постійно перебувають у напруженому та тривожному очікуванні. При цьому у повній бойовій готовності. Ну, це ж противник. Від них можна очікувати, ну, чого завгодно. Тобто, на даний час я не можу гарантувати того, що вони не підуть в атаку на якомусь участку або ж не обстріляють. Досвідчений Віктор Олександрович спостерігає за противником. Він вишукує місця можливих пострілів артилерії противника, щоб коригувати вогонь у відповідь. Оптику подарували літовці, і вона вже допомогла в бою. Це нам привезли волонтери з Прибалтики. От такий нам презент зробили, дуже потрібний, бо все, що не кажіть, стократне збільшення – це щось. От. Тобто від 25 до 100 крат. То, що ми раніше не бачили, ми зараз можемо спокійно спостерігати. Поки був перепочинок, тут встигли збудувати новий бліндаж. Більш глибокий та комфортний. Ми стараємося так робити, щоб можливість була у нас укріпитися. Ми закріпляємося, копаємо окопи, видвигаємося там вперед потихонечку. Це наша земля, і ми нікуди не збираємося уходити. Район селища Кримське залишається надто важливим для української оборони на лівому березі Сіверського Дінця. Тому атаки ворога після нещодавної поразки відновилися тут так швидко. Геннадій Вівденко, Вадим Ревун, Антон Чуженко. Новини телеканал «Інтер» із Луганської області. Міжнародні навчання Rapid Trident 2018 тривають на Львівщині. Українські військові спільно з колегами з армії НАТО відпрацьовують злагоджені дії в різноманітних ситуаціях. Як наші військові засвоюють стандарти Альянсу, розкаже Галина Якушко. Вона повернулася з Яворівського полігону. Танки, БТРи, гвинтокрили. Сьогодні на полігоні інтенсивна фаза навчань. Першим на умовне поле бою випускають дрон, він розвідує територію. Ось тут військові запускають дрон. Він працює не як звичайний на радіокеруванні, а на дроті. Завдяки цьому дрон стає невразливим для радарів противника. Умовних противників відокремлює річка. До ворожого берега військові дістаються на БТРах. Там завдання артилерії – знищити склад з боєприпасами. Тил прикривають кілька танків. Вони працюють у парі за системою каруселі. По черзі під'їжджають і від'їжджають та здійснюють постріли. Їхнє завдання – захопити дамбу. Не обходиться і безумовних поранених. Тих, кому нібито необхідна допомога, забирають гвинтокрилом. За навчаннями пильнують військові НАТО, тут американці, канадці, поляки та румуни. Українські військові дуже вмотивовані, вони хочуть бути успішними, прагнуть вчитися. Сподіваємося, що їх підвищать у рангах найближчим часом, що хтось із сержантів стане майором, а лейтенанти – капітанами. Тому що саме тут чудово видно прогрес у деяких військових. Вони зможуть взяти на себе більшу відповідальність і бути кращими професіоналами.
Українські військові кажуть, отриманий досвід допоможе врятувати не одне життя під час служби на Донбасі, адже умови навчання максимально наближені до реальної ситуації на фронті. Крім того, тут використовують унікальну систему Miles. Вона дозволяє імітувати ураження не лише техніки, а й звичайних солдатів. Ми можемо проводити практичне ураження противника, відповідно до цього проводиться аналіз, і вже військовослужбовці не так відносяться до проведення занять з системою Miles, ніж якби просто вони стріляли по фанерним мішеням. І відповідно на це йде вже розрахунок, і військовослужбовці, вони вже більше підготовлені і не будуть, скажімо так, відкрито підставляти себе під противника. Маневри триватимуть до 15 вересня. За цей час військові НАТО обіцяють потренувати ще близько 2000 українських службовців. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львівська область. Захистити захисників. Соціальним забезпеченням українських військовиків та їхніх сімей, зокрема, займалися сьогодні у парламенті. Нардепи розглянули кілька законопроєктів із блоку національної безпеки. Які новації чекають на Збройні сили України, знає Ксенія Барвіненко. 283. Рішення прийнято. Слава Україні! Ці слова невдовзі стануть офіційним вітанням у Збройних силах України. Верховна Рада ухвалила за основу зміни до військового статуту. Закріпити нове вітання. Слава Україні! Героям слава! А також впорядкувати ритуал підняття державного прапору України. Крім того, у законопроєкті пропонується слово «товаришу» замінити словами «товаришу пане» при зверненні до військовослужбовців. Уже під час розгляду законопроекту запропонували це вітання закріпити не лише для ЗСУ, а й для Нацполіції та Національної гвардії. Для нас дивно, чому, власне, Міністерство внутрішніх справ до цього часу зволікало з пропозицією щодо своїх підрозділів. Тому ми пропонуємо, щоб дійсно не відкладати це питання, сьогодні з голосу розширити дію цього закону для Міністерства внутрішніх справ. Пропонували нардепи ухвалити проект закону одразу і за основу, і в цілому, аби не затягувати час для рішення. Ми відновлюємо історичну справедливість. Тому законопроект, який, напевне, буде законом, запізнився як мінімум на 4 роки. Але дякувати Богу, що ми його зараз голосуємо, і його чекають десятки і десятки тисяч військовослужбовців на передовій. Та не лише над вітаннями військових працювали сьогодні у парламенті. Верховна Рада призначила спецвиплати сім'ям загиблих військовослужбовців. Відтепер рідні матимуть право на держпідтримку у разі, якщо колишній військовий помер упродовж року після звільнення. Протягом року людина отримає таку саму компенсацію, якщо, не дай Боже, втратить працеспроможність або настане смерть внаслідок травм, отриманих під час проходження служби. Парламент урівняв у правах жінок та чоловіків під час проходження служби в Збройних силах. Відтепер жінки-військові мають рівний доступ до посад та звань і рівний обсяг відповідальності. Також збільшили граничний термін укладання контракту. Таким чином жінки зможуть дослужитися до вищих офіцерських посад. Ксенія Барвіненко, Вадим Свиридонов, новини, телеканал Інтер. Обговорювали депутати і комунальні проблеми українців, зокрема, підвищення ціни на газ. За словами лідера радикальної партії Олега Ляшка, підвищення вартості блакитного палива можна уникнути. Для цього необхідно збільшити видобуток власних енергоносіїв і замінити керівництво «Нафтогазу». Я знаю випадки в Луганській області, зокрема, коли дідусь з бабусею, які прожили разом 70 років, сьогодні розлучаються, тому що їхні дві пенсії, якщо скласти докупи, позбавляють їх права на отримання субсидії на комуналку. Це до чого треба довести людей, що вони у 80 років розлучаються, щоб отримати субсидію. Ми вимагаємо звіту в парламенті голови «Нафтогазу» Коболєва і його відставки, тому що в результаті дій Коболєва сьогодні кияни сидять без теплої води. Створена штучна заборгованість. Ну а відставки голови «Нафтогазу» вимагали депутати інших фракцій.
Сьогодні монополістом є НАК «Нафтогаз», який на себе сконцентрував все, весь дохід і пограбунок населення за рахунок космічної ціни за газ, космічні зарплати, там премії. Так ще долара не повернули, та згідно війни там з «Газпромом» в судах, так що Росія далі судиться, не збирається нічого вертати, вони свої вже 46 мільйонів доларів премії виписали. Натомість сьогодні закладають такі тарифи, що облгази не зможуть якісно постачати послуги. Тим часом місія Міжнародного валютного фонду розпочала роботу в Києві. Міжнародні кредитори працюватимуть в Україні до 19 вересня. У Національному банку розраховують отримати черговий транш від МВФ. Це 2 мільярди доларів до кінця осені. І якщо в результаті переговорів фонд таки надасть Україні цей транш, то з'явиться можливість залучити кошти на пільгових умовах і від інших світових фінансових донорів. Передусім від Світового банку 800 мільйонів доларів і плюс ще мільярд євро від Європейського Союзу. Петиція про порятунок Олега Сенцова із російського ув'язнення набрала на сайті Білого Дому понад 100 тисяч підписів. За правилами ресурсу, тепер американська влада має розглянути звернення і допомогти вирішити проблему. Необхідну кількість підписів зібрали за 2 доби до кінця терміну дії петиції – 8 вересня. Українці так активно голосували, що сайт упав. Після 78 тисяч підписів із території України проголосувати стало неможливо. Підозрювані в отруєнні Сергія Скрипаля – агенти ГРУ. А операція, радше за все, проходила із санкцій високих щаблів Кремля. Про це заявила прем'єр Великої Британії Тереза Мей. Тепер Лондон має намір посилити міжнародний тиск на Росію. Тему продовжить Ірина Іванова. Підозрювані є, відповідальних поки що немає. Після оприлюднення фотографій та імен ймовірних виконавців зухвалого злочину, Лондон шукає шляхи покарати всіх причетних. Напередодні під час виступу в парламенті прем'єр-міністр Великої Британії Тереза Мей заявила, що підозрювані в отруєнні Олександр Петров і Руслан Буширов – співробітники російського ГРУ. І саме ця організація стоїть за замахом на колишнього свого співробітника Сергія Скрипаля. Дії ГРУ – загроза для всіх наших союзників і наших громадян. Ґрунтуючись на тому, що ми дізналися з розслідування у Солсбері і що ми знаємо про цю організацію загалом, ми повинні активізувати наші спільні зусилля саме проти ГРУ. Тереза Мей підкреслила, що британський уряд практично впевнений у тому, що операція була узгоджена на вищих рівнях російського керівництва. Заступник міністра з питань безпеки Великої Британії Бен Волес пішов іще далі. У ранковому ефірі радіо BBC він заявив, що російський президент Путін особисто несе кінцеву відповідальність за отруєння Сергія Скрипаля та його дочки Юлії. За словами Волеса, сліди обвинувачених ведуть через Генштаб РФ і Міністерство оборони прямо в офіс господаря Кремля. Сьогодні в Радбезі ООН обговорюватимуть нові дані про отруєння в Солсбері. Велика Британія скликала екстрене засідання. Напередодні Тереза Мей обговорювала цю ситуацію з Дональдом Трампом. Нещодавно Америка ввела нові санкції проти Росії саме через використання новічка на території Великої Британії. Домагатися нових санкцій обіцяє і британський прем'єр, щоб Росія відповіла за те, що трапилося. Ірина Іванова, Валентин Бєліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Шведські депутати проти будівництва «Північного потоку-2». Про це повідомила радіостанція «Sveriges Radio». Підстави у скандинавському стилі. Газогін негативно вплине на екологію та безпеку, заявила уповноважена помірної коаліційної партії з питань ЄС Карен Енстрем. За її словами, депутати активно борються за те, аби усіма можливими способами зупинити цей проект. Представниця шведської християнсько-демократичної партії Ларс Адек. А Адектуссон наголошує, Росія не дотримується міжнародного права, будуючи «Північний потік-2». Ну, шведські партії «Зелених» закликали Єврокомісію змінити законодавство, аби згодом заблокувати цей проєкт. Лідери обох Корей зустрінуться 18 вересня у Пхеньяні. Узгодження дати саміту стало одним із результатів візиту південно-корейської делегації до північної столиці напередодні. Перемовини Кім Чен Іна та Мун Дже Іна триватимуть 3 дні. Сторони обговорять ядерне роззброєння. Кім Чен Ін уже заявив, разом із колегою прагне повністю усунути небезпеку збройного конфлікту на Корейському півострові.
Шістьох українських моряків засудили в Греції за звинуваченням у перевезенні нелегалів. Двоє українців, які працювали на прогулянкових суднах у Туреччині, отримали по 18 місяців за ґратами. І ще четверо мають максимальний термін ув'язнення – 25 і більше років. Згідно з грецькими законами, за одного нелегала на борту перевізникам дають від 10 до 15 років. Раніше МЗС України повідомляло, що під арештом у Греції та Італії перебувають близько 250 українських моряків. І більшість із них якраз за перевезення нелегалів. Зараз Україна та Греція мають намір укласти двосторонню угоду, яка би дозволила повернутися додому тим українцям, яких звільняють умовно або достроково. Приватний гелікоптер зазнав сьогодні аварії у середмісті Києва. Постраждали двоє пілотів. Вони у лікарні з численними травмами середньої тяжкості. Відомо, що вертоліт піднявся в небо зі столичного гідропарку о 7 ранку, але вже за 40 секунд упав на дерева на території Труханового острова. За попередньою версією, відмовив автомат перехилу лопатів головного гвинта. Машина Єврокоптер ЄС-145 належить компанії «Миронівські хлібопродукти». Цю інформацію підтвердили на підприємстві. Прокуратура відкрила кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки руху. І далі про безпеку руху. Через ущент розбиту дорогу мешканці Драбова, це на Черкащині, перекрили трасу державного значення. Цей шлях між собою люди вже прозвали дорогою люті, адже останні десятиліття її ніхто не ремонтував. Півтора року тому місцеві мешканці вже проводили подібну акцію. Тоді чиновники пообіцяли полагодити покриття, однак відтоді так нічого і не змінилося. Яма на ямі, горб на горбі. І це ділянка траси державного значення Драбів-Золотоноша. Іван по роботі їздить нею мало не щодня і щонайменше раз на тиждень стає на ремонт. Каже, тутешні дороги – суцільне пекло для водія. Там кажуть, де як далі за Драбов Шрамковка, там же ж взагалі не можна їхати. Якби КАМАЗом їхати, то КАМАЗом можна було. Але і вантажівки ледве долають вирви. Розбита траса проходить через центр Драбова. І вона чи не єдиний шлях до обласного центру. Терпець урвався не тільки у водіїв, а й у місцевих жителів. І вони перекрили трасу. Люди запевняють, такого б не було, якби чиновники вчасно почули їхні прохання. Півтора року назад була схожа акція, але результатів не дала. То ми вирішили поновити її і достукатися до нашої влади. Буквально за лічені хвилини після початку акції на трасі утворюється чималий затор. Мітингувальники пропускають лише машини швидкої та рейсові автобуси. Роман у відчаї. Свій робочий час змушений провести у черзі посеред дороги. Чоловік не розуміє, чому опинився заручником. Хоча місцевих жителів частково підтримує. Це одна медаль, дві сторони. Звісно, я розумію місцевих. Дороги нікудишні. Я знаю, я сюди їхав. Районні ж чиновники на боці пікетників. Дороги у Драбівському районі скрізь вкриті ямами, а грошей на їхній ремонт навіть після створення державного дорожнього фонду виділили найменше в Черкаській області. Всього 11 мільйонів виділено на ремонт доріг в Драбівському районі, який має протяжність найбільше доріг, це 372 кілометри в області. А на державні в нас жодної копійки не виділено. Аби відремонтувати 6 кілометрів цієї траси державного значення, ще у травні провели тендер на 101 мільйон гривень. Та представники обласної служби утримання доріг кажуть, тендер – умовність. Живі гроші з Києва ще не надходили, та й навряд чи надійдуть найближчим часом. Ну, проводити, а якщо виділи кошти, не був тендер. Це 3 місяці, не проводити тендері, і все, коли ми розпочали. Усі заплановані ремонтні роботи по області вже профінансовані, і додаткових надходжень служба автомобільних доріг не очікує. Тож у цьому році Драбівську ділянку траси навряд чи зроблять, попередили шляховики. Але місцеві жителі вирішили йти до кінця. І вже 17 вересня планують безстроково перекрити трасу у напрямку Харкова. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал Інтер, Черкаська область. Набагато кращі дороги у Японії, навіть після землетрусу магнітудою 6,7, який сколихнув північний острів Хоккайдо. Удар стихії став найпотужнішим за останній час. Наразі влада підтвердила загибель 9 осіб, ще 32 людей вважають зниклими, 120 дістали травми. На острові Забіжки з Австрією тимчасово закрили електростанції. Без струму залишилися мільйони мешканців. У кількох районах зафіксували масштабні суви ґрунту, зруйновано десятки будинків. У зоні лиха зараз працюють близько 20 тисяч рятувальників. Після головного удару зареєстровано щонайменше 22 афтершоків. Фахівці попередили, протягом тижня сейсмічна активність зростатиме, тож слід чекати на нові поштовхи.
Штутгарт, Аахен, а тепер ще й Франкфурт на Майні. Одне з найбільших міст Німеччини запроваджує заборону на автомобілі з дизельними двигунами. Які машини потрапили до групи ризику і коли заборона набуде чинності, Тетяна Логунова розкаже докладніше. Дизельним автомобілям проїзд заборонено. Влада Франкфурта на Майні зобов'язана заборонити в'їжджати в місто на машинах, які не відповідають останнім екологічним нормам. З лютого наступного року під заборону потраплять автомобілі стандарту Євро 1, 2, 3 і 4, а з вересня ще й Євро 5. Дизельну справу розглядав адміністративний суд землі Гессен. Упорався швидко. Рішення оголосили того ж дня. Суд постановив, що заходів, які планує запровадити міська влада задля чистішого повітря, недостатньо і задовольнив скаргу позивача. Позивалися активісти німецької організації захисту навколишнього середовища. Вони наполягають, тільки так можна знизити в місту повітрі шкідливих окисів азоту. В першу чергу сьогодні хороший день для людей, які живуть і працюють у Франкфурті, адже нині суд подарував їм шанс дихати чистим повітрям. Такої можливості у них не було багато років. Оптимізм екологів навряд чи поділяють власники дизельних машин, які потраплять під заборону, а таких автомобілів у Франкфурті чверть. Вибір у них невеликий – поміняти машину або, якщо це можливо, переобладнати її так, щоб вона менше забруднювала повітря. Штутгарт, Аахен, Франкфурт на Майні. Хто наступний? Німецькі екологи хочуть домогтися подібної заборони в 28 містах країни. І вже направили відповідні позови до судів. У списку цілей – Кьольн, Бонн та Берлін. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини німецькі. Бюро телеканалу «Інтер». Дбає Західна Європа і про відновлювальну енергетику. Найбільшу у світі вітряну ферму на воді сьогодні відкрили в Ірландському морі. Це біля західного узбережжя Великої Британії. Акваторія енергостанції сягає 14,5 тисяч гектарів. Для порівняння це як 20 тисяч футбольних полів. 87 вітряків забезпечуватимуть електроенергією майже 600 тисяч будинків. Турбіни тут теж найвищі в світі, заввишки 195 метрів. Побудувала ферму найбільша енергетична компанія Данії. Будівництво тривало 3 роки. Далі знову в Україну. До Умані на святкування Роша Шана приїхали вже близько 3 тисяч паломників. Загалом на юдейський Новий рік у місті очікують 40 тисяч хасидів, так повідомили правоохоронці. За словами керівника патрульної поліції Олександра Фацевича, гарантувати порядок і безпеку в місті правоохоронці Черкащини готові. Ну а крім того, українцям допомагатимуть 20 ізраїльських поліцейських, які прибудуть до Умані сьогодні. Цього разу юдейський Новий рік припадає на дати з 9 по 11 вересня. У національної збірної України з синхронного плавання скінчилися канікули. Минулий сезон у плавчинь був напрочуд удалим. 34 медалі, 17 з яких золоті. Останні змагання пройшли у Європі, Великій Британії та в Угорщині. До речі, у складі збірної лише харків'янки. У рідному басейні їх зустріли наші кореспонденти. Сьогодні плавчині прийшли до рідного басейну на високих підборах та в сукнях. Позаду блискучий сезон. Своїми виступами у серпні дівчата підкорили глядачів у Глазго та Будапешті. Кажуть, було важко через надмірно хлоровану воду. Та все ж змогли вразити європейців. Всі восхищались, дійсно, що дуже багато нових, красивих, нестандартних елементів, які мало хто виконує. Дуже красиві, високі підтримки з максимальною висотою, з максимальною швидкістю, крутять невероятні вінти, невероятні сальти. На чемпіонатах дівчата демонстрували елементи, які до них не робив ніхто у світі. Вони стали чемпіонками Європи. Загалом 34 нагороди у світовій серії. Заради таких результатів готуються увесь сезон по 7-8 годин щодня. Мы вообще готовимся с начала сезона, это сентября месяца, на протяжении всего года. Мы смотрим на программы, что-то улучшаем, что-то оставляем, как старый вариант. Протягом виступу кожна спортсменка робить щонайменше 300 грибків. І на кожен рух треба запам'ятати положення тіла у воді, щоб створити красиву групову композицію. Капітан збірної Анастасія Савчук уперше виступала в дуеті. Это было очень волнительно и интересно попробовать себя в новом. Мы старались как можно сложнее поставить наш дуэт. У тренера есть слова для каждой подопечной. Иногда ругаюсь, иногда жалею. Вот. Ну, вот, допустим, Лиза проиграла серебряную медаль. Что делать? Успокоить, пожалеть или поругать? Я просто прошла мимо.
Вот. Для спортсмена обиднее ничего не может быть. Тренер не пожалел. Но це має бути урок. Сьогодні синхроністки отримали привітання і від глави обласної адміністрації. Красуні, гордість нашої держави, усі харків'янки. 34 перемоги на світових стартах, з них 17 золотих медалі, чемпіонки Європи, браво, так тримати. 7 кілограм в ваговому еквіваленті цих перемог. Тому побажали їм успіхів, наснаги, впевнені їх гарних результатів. Попереду у спортсменок новий сезон. Вже завтра вони летять на збори до Риги, готуватися до чемпіонату світу з водних видів спорту. А далі перед Олімпійський рік, коли треба показати найкращі результати. Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер» Харків. І це всі повідомлення наразі. Рівно о 20:00 подробиці готую для вас випуск. Не пропустіть, а я прощаюся до завтра. На все добре.